Ванна з плиткою, яку вже давно хочеться змінити, але лячно уявити шум, пил і тижні ремонту? Тепер це не проблема. У нас є швидке рішення. Бетон Сіре можна наносити просто поверх старої плитки. Без зняття, без бруду, без стресу. Результат – нова, сучасна ванна вже через кілька днів. Це не фарба і не шпаклівка. Це довговічне міцне покриття, яке витримує вологу, тепло і щоденне використання. Наноситься тонким шаром, але в результаті жодних швів, жодної цвилі і проблем з прибиранням. Лише чисті стіни і сучасний вигляд. Якщо хочете оновити ванну швидко, без ремонту з нуля, просто нанесіть на плитку Бетон Сіре.